Тетяна Невойт, психологиня, директорка сімейного психологічного центру «Клуб неслухняних дітей». Викладає у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Членкиня громадської організації «Майстерня добра», а також координаторка проекту «Миколаїв. Місто рівності», аудиторією якого є представники ЛГБТ-спільноти тощо. Закінчила юридичний ліцей, і саме тому захист прав та свобод людей стали для неї покликанням усього життя. Також захоплюється літературою і її створенням, зокрема. Пише вірші і наразі працює над історичним біографічним романом. А як у вас настрій, як у вас справи? Чудово. Настрій чудовий, на вулиці трошки прохолодно, то це додає трошки тонусу. 23 червня у Києві пройшов марш рівності «Київ Прайд 2019» на підтримку ЛГБТ-спільноти в Україні. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше, навіщо проходять в Україні такі, ну, не тільки в Україні, а зокрема по всьому світу такі марші, яка їх мета? Справа в тому, що Київ Прайд проходив в цьому році вже не перший раз. Цього разу він набув більшого розголошення, і з кожним роком він набуває все більшого і більшого розголошення. Все почалося в Україні ще з 91-го року, відтоді, як з кодексу головного було кримінального було вилучена стаття про покарання за гомосексуальні стосунки серед жінок та чоловіків. І відтоді нас цей рух починає набирати обертів. Перший прайд намагалися провести ще в 2012 році, але він не стався, тому що суспільство було дуже насильницьки настроєне, тому через небезпеки і погрози, і шантажі, і так далі, це не сталося. Самий перший прайд, який був проведений в Києві, це було в 2015 році, він налічував всього 250 осіб. Він був не дуже там довгий, не дуже масштабний, але це було початком вже, і з кожним роком Прайд набирає все більше і більше членів залучає. І в цьому році вже численність Прайду цієї ходи була більше, ніж 8 тисяч осіб. І це не тільки з Києва, ще приїжджали люди з різних інших регіонів України. Марш рівності, він потрібен для того, щоб захистити права меншин перед правами, ну, більшості. Марші рівності відбуваються серед усіх верств, які вважають себе якось загнобленими. Наприклад, були марші жінок, коли в 1920-х роках жінки боролися за свої права, за право голосу, за право на дітей, за право вирішувати самостійно своє життя, свою освіту. Це було право, марші рівності відбувалися за боротьбу прав темношкірих людей. І також марш рівності зараз відбувається і за права представників ЛГБТ-спільнот, для того, щоб показати людям, що це не страшно, що це не заразно, що це не пропаганда, а лише, скажімо так, спосіб виразити себе як людей, як осіб, як тих, хто мають право вибору жити своїм життям так, як їм заманеться. І право на мирні зібрання у нас в Україні затверджене в Конституції, тому ніяких порушень ні з боку етики, ні з боку кримінального законодавства, ні з боку порушень інших прав людей тут немає. Це мирне зібрання, яке має на меті показати рівність прав усіх людей, незалежно від сексуальної орієнтації, ну, в першу чергу, якщо говорити про Київ Прайд. А як ви вважаєте, чи була цього року досягнута мета маршу? Мені здається, що була. До того ж, мою таку думку підтверджують організатори Київ Прайду і спостерігачі, міжнародні спостерігачі з Європи, США, з Канади. Вони кажуть про те, що нарешті Київ Прайд уже набирає і масштабів, і стає подібним до тих прайдів, які відбуваються в усьому світі в підтримку прав ЛГБТ. Угу. Була досягнута мета, так. У сучасному суспільстві є думка, що взагалі такі одностатеві відносини не є природніми. Яка ваша думка з цього приводу? Справа в тому, що історично це явище завжди було у суспільстві. Ми можемо спостерігати згадки в древньому світі. В єгипетських є міфах згадки про гомосексуальні стосунки, але вони з негативним відтінком. В Римі, в Греції найбільш згадок ми маємо, звичайно, про грецьку і римську культуру, тому що вони були більш, ну, високого рівня цивілізація, тому залишилося багато і розписних таких посудин, де були сцени гомосексуальні, і всяких історичних
історичних свідчень і істориків і так далі. В деяких районах Греції, Риму навіть гомосексуальність була інституційована, тобто включена в сферу державного життя, і це не було ніяким таким чимось негативним, страшним і так далі. Ми все-таки з вами рухаємося до цивілізації, до цивілізованого суспільства, тому маємо наголошувати на те, що всі люди, незалежно від їх вибору, соціального статусу, сексуальної орієнтації, віросповідання і так далі, всі вони являються рівними, допоки це не несе насильницького характеру. Так? Допоки двоє людей згодні займатися коханням так, як їм подобається, ми не маємо туди навіть лізти, мені здається. Як то кажуть, моя свобода закінчується там, де починається ваша. Так, звичайно. Я як психолог можу ще зазначити, що якщо говорити про дослідження Фрейда, він насамперед наголошував на тому, що всі люди від народження взагалі-то бісексуальні. Так? І потім вже відбувається дуже-дуже на ранньому етапі, ще в ті роки це було революційною з його боку теорії, і зараз все ще визиває різні протиріччя. Рання дитяча сексуальність виникає там вже буквально з 3 років, і вже тоді ми можемо говорити про те, що у людини вже є якийсь нахил, він вже сформований. І далі ми вже нічого не можемо з цим змінити. Чому було убрано з Кримінального кодексу стаття про гомосексуальність, із МБК, МБК – це список захворювань психічних, теж було вилучено гомосексуальність як порушення, як патологія, тому що це не хвороба. Це не хвороба, це не психічне порушення, це не патологія. Це те, що людина собі вибрала як спосіб життя. Да? Все. Якщо такий парад провести в нас у Миколаєві, як ви гадаєте, як відноситься наші? Всі готові просто. Ми коли розробляли проєкт «Миколаїв – місто рівності», так, там у нас одна з аудиторій якраз і є особи-гомосексуали. Так? Ми розглядали таку можливість, щоб провести тут теж прайд або марш рівності, або що. Але, скажімо чесно, ми вирішили, що це, мабуть, буде ще в Миколаєві занадто небезпечно. Хоча, проводячи дослідження, ми бачили, що більш молоде покоління, воно абсолютно спокійно відноситься до цього явища. Як психолог, я часто зустрічаюся з представниками ЛГБТ, в плані своєї роботи. І це і можуть бути і студенти, і молоді люди, і хлопці, і дівчата. Це явище зараз не те, що воно стало популярніше, просто про нього почали більше говорити. До речі, якщо почати про нього більше говорити, більше показувати, так, от проводити марші, чи не стане це більше як пропагандою? Не стане це пропагандою. Дивіться, якщо ми, коли ми пропагували права темношкірих або жінок, що це когось заразило, зачепило, що чоловіки стали більш жіночними чи темношкірими стали люди. Ні, не стало. Це не те, що можна нав'язати. Гомосексуалізм не можна нав'язати, як зелені очі або там темне волосся. Це людина хоче, робить, не хоче, не робить. Справа в тому, що в мене є маленька донечка, і я з нею цю тему не обговорила до тих пір, поки вона не прийшла зі школи з першого класу. Вибачте, з першого класу, вони вже все про це знають. І не запитала: «Ма, а що таке буває?» І вже я тоді змушена говорити про це, і це явище просто починає обговорюватись. Якщо ми дитині все це розкажемо, покажемо, покажемо, може, не треба показувати, так, але розкажемо, що це такий вибір люди зробили, і їм так подобається. Вони кохають один одного, чоловік з чоловіком або жінка з жінком, таке буває, але ми не можемо з цим нічого зробити, і ми не маємо з цим нічого зробити, це вибір цієї людини. Наскільки мені відомо, гомосексуальні відносини зустрічаються навіть і серед тварин. До речі, щодо толерантності у нас в Миколаєві, ось, до речі, до Тетяни звертався свого часу, у мене була ідея зробити такий проект, поспілкуватись з представниками ЛГБТ-спільноти саме на українському радіо Миколаїв. Всі ми знаємо, що на радіо у нас зараз вже є камери, але я погодився, щоб, гарантував повну анонімність, камери були б вимкнені, але жодна людина не згодилась прийти до студії. І я розумію чому, тому що нетолерантне ставлення не тільки в Миколаєві, скоріше за все, і в Україні, але в Києві, скажімо так, більш прогресивне місто, відверто кажучи, тому там є можливість провести ось такі от марші.
Взагалі, наскільки наше українське суспільство і миколаївське, зокрема, готове прийняти цей факт? Ну, судячи з кількості чисельності Київ Прайду, то вже ми маємо, ну, на більш високому рівні, і вже люди сприймають це більш-менш адекватно. Особливо, я ж кажу, ну, молоде покоління, вони вже ставляться до цього як до буденного явища і не кричать при цьому: «О, Боже, мій, що це?» і щось таке. Маніпулювання з боку того, що це не традиційно, або що вони не мають під собою гру, тому що це явище було завжди, завжди десь близько 1-2% будь-якого суспільства, так, являється гомосексуальним. І це не несе ніякого, ну, скажімо так, ніякої загрози всім іншим людям. Нам просто треба знайомитися з будь-яким явищем, так, перед тим, як до нього якось формовувати своє відношення. Тому що людей завжди лякає те, що, ну, незвичне, так? Якось завжди ми ставимося вороже до того, що, ну, інакше мислить, інакше ходить, інакше любить, інакше вірує і так далі, тому подібне. Це таке загальне явище. От. І ЛГБТ стає однією з цих ланок. До речі, у нас ще і у владних структурах і в ЗМІ дуже часто звучить, ну, не зовсім коректна лексика щодо гомосексуалів, щодо їх потреб, щодо їх медичного обслуговування і так далі. Наприклад, є така організація Gender Z, запорізька, по-моєму, організація, вони дуже масштабно проводять свою діяльність, і у нас в Миколаєві у лютому була організована навіть школа толерантності, де я була присутня, і вся школа толерантності була присвячена саме питанням СОГІ, це сексуальна орієнтація і гендерна ідентичність. І вона була більше для журналістів створена і проведена в Миколаєві. Це був триденний тренінг, де ми вивчали і лексику, і як правильно називати людей таких чи таких, чи таких, і так далі. І дивилися фільми, і навіть зустрічалися з цими людьми для того, ну, для, з представниками ЛГБТ, для того, щоб ставлення можна було людей цих змінити. І я бачила, серед присутніх були там декілька студенток молодих, які були дуже гомофобськи настроєним, то після цього триденного тренінгу вже, ну, не було в них такого упередження проти, тобто, представників. Тобто, маєте на увазі, що толерантність можна вихлити? Звичайно. Вихлити. Та, якщо людину знайомитись з тим явищем, да, показувати, марш рівності теж на це направлений. Дивіться, це не страшно, це, ми нікому не хочемо зла, ми мирно зібралися, ми нікому не нав'язуємо свій спосіб життя, ми просто кажемо про те, що ми так хочемо. Ок, будь ласка, робіть. І ми є. І ми є, так, звичайно, звичайно, ми є. Права людини – це те, що треба відстоювати, звичайно, відстоювати і показувати. Це просто боротьба за права меншин перед більшістю. Нам, більшості гетеросексуалам, не треба відстоювати своїх прав, тому що наші права, вони повсюди. В кіно, на вулицях, де ми бачимо хлопця з дівчиною за руку. Але якщо ми побачимо дівчину з дівчиною за руку, ну, деякі люди вже починають напружуватись. Тому... Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю, що в нашій студії була Тетяна Невойт, психологіня, координаторка проєкту «Протидія дискримінації Миколаїв, місто рівності». Ну, Тетяно, дякуємо за візит. Висновки залишимо робити вам, шановні глядачі і слухачі.